Всім привіт! 29 вересня. Наконець-то виїхали. Ми готують почву під озиму пшеницю. Приїхав учора, позавчора був дощ 5 мм. Ну, хоч і дощ невеликий, але земля лягла конкретно так. Значить, зараз покажу ось. Отака глибина. Оце лопатка. Оце 17 сантиметрів, оце 10, отам нижче 5. Ну, отак. Десь так, десь менше. Це тут тільки вона заходила. Десь глибше, вон, 17 лізе. Значить, ну, сьогодні я вже трошки підмірив. Думаю, хай помільше, може десь 15 ходить. Такий загальний фон виходить. Зараз сяду у трактор, бо вітер. Значить, оце така глибина. Побачу перший слід, задіскую. А далі там буде видно, що з нею робити. Чи будемо зразу починати сіяти, чи може трошки подождемо. Більш доща наче не передають. І не скажуть, що тут так уже ж вологі повно. Ну, земля хоча б не таку грудку кидає. Хожу на тракторі я на 5-й пониженій. Скорость 9,4, 9. По-разному. Ну, нелегко йому. Важкувато. Ну і глибина ж, звісно, 15 сантиметрів як-не-як. Отак. Отака дискова. Значить, ну що, зараз проїдемо. Покажу, як дискує. Плаваю, що... Ну і ось скорость на весь газ 9,5-9,4. Ну так ззаді робить вона. Містами хуже, де попадає по покосу, там хуже, ну, лучше не виходить, як получається. Може прийдеться ще міленько в другий слід робити, а може своїм культиватором закультивірую. В тому году я культивував, нормально получалося. Зеленіє сосонка. Ну, в цьому то і менше все одно. Тут справа там буває, правий диск все одно відбиває потроху його. Завершив поле, край одійшов, прийшлось відходити у два сліди, був катаний, не лізе воно так як треба. Ну і отут теж два сліди, воно зараз чуть видно.
Де один, звісно, соломи більше. Ну, в общем, так, їду додому тепер. Все, пока.